Хорошо. Удар прямий. Раз, два, три, чотири в сторону. Раз, два, раз, два. Хорошо. Девочки, і вверх. Знизу вверх. Раз, два, раз, два. Хорошо. Біцепс, трицепс качаю. Фу. Три, чотири. Раз, рука. Два, рука. Три, рука. Чотири, рука. Друга, раз, рука. Еще, рука. Хорошо. Ножки тримаем. Ну що ж, рухаємось далі. А далі в нас тайбо. Для тих, хто не в курсі, поясню. Тайбо – це мікс танцювальної аеробіки зі східними єдиноборствами. Бойові мистецтва давно захопили світ раз і назавжди. Подивіться ось на цих ніць, як вправно вони відпрацьовують разом зі мною удари руками і ногами. Заняття тайбо відбувається дуже жваво, тож за короткий проміжок часу можна скинути досить велику кількість кілограмів. Уявіть собі, за годину такого тренування можна позбутися 800 калорій. Крім того, заняття тайбо – це дуже хороший антидепресант. Але щоб це зрозуміти, потрібно приєднатися до нас. Ось вперед разом із нами! Усі мають уявлення про те, що таке класичний вид фітнесу. Але завжди є виключення з правил. Таким і є тайбо. Тут намішані різні стилі єдиноборств. Це і бокс, і карате, і тхеквондо, і айкідо. А вигадав такий гібрид аеробіки та бойових мистецтв Білі Бленкс. Це майстер карате, зірка голівудських бойовиків, пов'язаних зі східними єдиноборствами. Тайбо ще можна назвати певним танцем. Тобто група людей під ритмічну музику виконує комплекс послідовних прийомів та вправ, які подекуди нагадують хореографічні зв'язки. Тренування задіються абсолютно всі групи м'язів. Ну, в основному це направлені м'язи на біцепс, трицепс, мах руками. Ось, наприклад, мах руками він укріплює, підтягує, можна навіть так сказати, біцепс та трицепс. Мах ногами укріплює зовнішню та внутрішню сторону стегна. Ну і, звичайно, прес – це саме така болюча тема наших жінок – це прес. На протязі всього тренування, коли в нас навіть немає маху руками чи маху ногами, в нас завжди прес навантажений, да? Ми тримаємось за рахунок пресу. Таз не шевелиться зовсім. Раз, два. Раз. І ножка. Абдомінальні м'язи працюють. Починається заняття тайбо, як і будь-який фітнес, з розминки. Здебільшого це шагово-танцювальні елементи. Далі йдуть силові вправи. Тут вже відпрацьовуються удари руками, ногами та стрибки. Все це для розвитку витривалості. І не тільки. Під час ударів руками та ногами, то вбік, то вверх, то прямо, організм відчуває як аеробне, так і силове навантаження. Така комбінація давно визнана найефективнішою, оскільки м'язи постійно в тонусі, точніше в шоці від безупинного навантаження. Тому час від часу тренер дає вправи на відновлення м'язів. Потрусили ручки. Вже всі поняли, для чого ця вправа, так? Да? Розслабити біцепс, трицепс. Хорошо. І ножку. І будем ударчі прямий. Хоп. Да. Що? Раз. Два. Раз, два, три, чотири. Заняття триває інтенсивно, без зупинок 40 хвилин. Завдяки такому методу ви швидко худнете і набуваєте гарних форм та впевненості. Крім того, тайбо навчить вас базовим прийомам самооборони, бо тут зустрічаються удари з боксу. Хук – ось він, аперкот – ось це. Всі, абсолютно всі, вправи, це вправи руками махи, да? Показувала я ось що. Що це таке? Це коли мужчинчик якийсь високий.
Ми його вдарили, так, вверх, щоб достати. Да, ось там знизу це, якщо ви хочете по бороді когось вдарити. Ну, там все остальне це направлено на удари. Удари в обличчя, удари в печінку. Це більш як фітнес. Це іде самооборона свого, там, трішечки самооборони, але більш це як фітнес. Більш це для того, щоб жінка підтримувала тіло в тонусі і при цьому була впевнена в собі і не боялась виходити ввечері десь сама. Я вважаю, що це може знадобитись на життя таке важке і несподіване, тому коли повертаюся пізно додому, я вже якось більш впевнено себе почуваю, тому що я вже знаю, що я буду робити, якщо щось станеться. Руками і ногами маю, як мінімум, і захищатись. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Удар, удар, удар. Три, чотири. Хоп. Раз, два, три, чотири. Удар. Все. Удар. Ліва, права. Назад. Ліва, права. Ушли. Все. Ушли. Абревіатура тайбо в перекладі з англійської розшифровується як повні знання про досягнення відмінної форми. Права трошки піде на чотириглаві м'яз. Ліва нога присіла. Права паралельно ній ход. Хоп. Руки на носочки. Це ти давай. О. Хорошо, друга ножка. Заняття таким незвичним фітнесом підходять усім жінкам, як за комплекцією, так і за віком, але є обмеження. Воно противопоказано для людей серцевою недостатністю. Тобто, якщо да, тут дуже ви відчули, можливо, такий імпульс, да, і серцебиття збільшується. Також воно противопоказано для людей з проблемами з спиною. Я не скажу, воно противопоказано. Воно можна сказати, його потрібно робити з обережністю. Ми під час тренування, не знаю, можливо, ви замітили, я замітила, як комусь стало зле. Від тренування зле не може, просто від тренування погано не може стати, так як тут поєднуються всі компоненти фітнесу і це корисне тренування, перш за все. Дівчина просто поїла до тренування, як я замітила, я їй це сказала, вона посміхнулася, вона зі мною погодилась. Їсти до тренування потрібно за 2 години, за 1,5 години до тренування, щоб воно трішечки встигло усвоїтись і вже потім ці поживні речовини, да, вже витрачати на фітнес. Тому що якщо ви поїсте щойно, то ви просто те, що будете займатися, це все піде на переробку цієї їжі. Тобто тренування не буде продуктивним. Їсти потрібно вуглеводну їжу. Так як вуглеводи – це наша енергія, да, це наш. Після тренування ми обов'язково їмо це протеїн, білок. Що містить білок? Це містить це м'ясо. Це м'ясо, найбільше його в яйці, звичайно. Да, якщо ви хочете їсти білок, чистий білок, то їсте яйце. Але не після тренування. Багато хто думає, що я після тренування з'їм яйця, там 6 штук, то я стану бодібілдером. Такого, звичайно, не буде. Якщо ваша ціль схуднути, то після тренування не їжте впродовж 2 годин. Але якщо дуже хочеться, знайте, одразу після заняття у вас є 20 хвилин так званого вуглеводно-білкового вікна. В цей проміжок все, що з'їсте, не відкладеться. Я занимаюсь только с сентября месяца, но успехи уже у меня 4 килограмма ушло хорошо. Почему тайбо? Больше нравятся силовые.
вот упражнения, чем танцевальные. Танцевальные тоже люблю, но вот это мне более приятнее. То есть я чувствую более, как трицепсы, бицепсы и все эти вот мышцы более накачиваются, действительно. Потому что в танцевальных упражнениях так не происходит. Защитить себя, если вдруг что, на улице сможете? То есть какие-то элементы самообороны? Пока не знаю, может, со временем. Лучше, чтобы не было этого, естественно. Конечно, да. Вот. Ну, не знаю, но я думаю, что смогу. Дома на своих родных как-то уже отрабатываете такие удары руками, ногами? Честно скажу, что муж уже боится об этом. Уже он задумывается, говорит, вот, что мне уже опасно, что ты заходишь туда, не дай бог, это что-то уже молчит, по крайней мере, уже. Больше выступал, теперь молчит. Далі, а далі у нас по курсу армреслінг. Кажуть, що це виключно чоловічий вид спорту. Ну і нехай, жінкам тут не місце. Вони візьмуть силою, ну а у нас свій армреслінг – хитрощі. Ось так. Хитрощі хитрощами, а ось армреслінг – це ого-го. Арм з англійської – рука, реслінг – запекла боротьба. Хто бачив армреслерів, знає, у них нереально сильні руки та феноменально міцні пальці. Про це і поговоримо. У людей доходить сила пальців до того, що вони можуть підняти 32 кілограми одним пальцем гирю. Можу це вам продемонструвати. Ну що, переконаємось? Беремо ваги, ставимо на них гирю. Як бачите, стрілочка фіксує 32 кілограми. Що ж буде далі, дивіться самі. Примірно так. З таким вмінням не народжуються. Його здобувають тренуванням. Укріплюють зв'язки, сухожилля та кисті рук. Починається заняття армреслінгом з розминки. Це найголовніше. Розминаються на турніку. І так, вправа перша. Хлопці підтягуються спочатку з власною вагою, роблять 5 підходів по 10 разів. Щопідходу міняють хват. Потім підтягування ускладнюють.
На пояс чіпляють гирю, починають з 16 кілограмів і доводять до 48. Також використовують рукоятки, які крутяться. Вони імітують боротьбу. Кисті при цьому в постійній напрузі, а це вправа на статику. Чоловік старається зависнути на як можна більше, пару секунд, 10 секунд, 20 секунд на одній руці. Це в розвитті, коли мишці не сокращаються, а укріпляється зв'язка, що дуже важливо. Великі веса в основному і побіди достаються не мишцями, а зв'язками. От ми їх стараємося тут, в цьому залі, укріпити як можна більше. Таку саму вправу для укріплення зв'язок можна використовувати усім, у кого слабкі зв'язки. Тільки підтягуватися треба двома руками. Делается это по 6 секунд, доводится до 30, тогда можно вешать на пояс маленький вес. Потом, когда уже вес доходит 16 кг, так можно менять и хват, и на одну руку переходить. Есть ребята, которые потягиваются по 12 раз на одной руке. То свой вес он тянет одной рукой. Якщо помітили, турнік для підтягування незвичний, бо товста труба, її діаметр 6 см. Підтягуватися на такий важко, але це дає гарний результат. Укріплюються фаланги пальців та зап'ястя. А ці страшні, на мій погляд, інструменти – рукоятки для блочних тренажерів. Вони різні, і призначення їхнє в армспорті також. Ось ця імітує потужну кисть суперника. До речі, усі вправи на блочних тренажерах імітують боротьбу. Трос – це немов сухожилля суперника. Тут же в кінечній фазі движення можна зафіксувати, подержати кілька секунд, відпустити, опять зафіксувати. Так укріпляється ваш угол 90 градусів. Укрепляется здесь, становится феноменальной силой, когда вы удерживаете вес, вас растягивает блок, а вы рукой удерживаете его, стараетесь побороться с ним. Итак, 5-10 підходів. Якщо поміняти рукоятку, взяти конусну, змінити направлення тросу, то навантаження зміниться, піде вже на мізинець. Щоб ви знали, усі блочні тренажери – це все одно, що суперники. Берете 2-3 пальці і робите движение к себе. Все упражнения, специализированные в армрестлинге, все к себе. Никаких отпусканий, все на себя. Любое движение вы делаете, приближаете соперника руку к розыгрышной позиции. Роберт Барабан на кшталт еспандеру, названий на честь винахідника. Такий пружинний тренажер укріпить хват та силу пальців. Его можно, получается, менять нагрузку буквально за считанные секунды. Чем он нам и подходит. У каждой ладонь отличается по силе, хват. И вы можете менять от самого максимального хвата там до самого минимального. Если девушка даже может заниматься и так далее. Он очень удобный для всего зала. Я вам скажу, уже 3 года он у нас. Максимально его еще никто не смог вижити. Вижимати Роберт барабан потрібно зі всієї сили, допоки пальці не відкриються. Тільки кілька підходів, я гарантую, що любой житель нашого міста укріпить дуже сильно хват. Наступна вправа здатна наростити силу біцепсу, укріпити кисті та навчити балансувати зі штангою. Ми не звичайно беремо підйом на біцепс штанги, беремо її посередині одною рукою. Начинаем поднимать на бицепс с рабочего угла и растягивая жгут, укрепляем еще, даем двойную нагрузку на бицепс. Помимо того, что Александр поднимает штангу одной рукой, этот снаряд, он еще ловит баланс, плюс еще растягивается жгут. Получается тройная нагрузка на руку. 5 підходів по 6 разів. Говорити можеш? Можу. Що відчуваєш? М'язи забиваються. Це добре чи погано? Це добре. А що це тобі дає? М'язи ростуть. Тут не тільки руки розвиваються, воно тільки поверхнесно здається, що ми тут завжди качаємо одні руки. Тут, наприклад, тут спина потрібна. Тобто
все тіло ми розвиваємо, ну, не тільки руки. Наприклад, ноги – це для себе корисно. Колись боротьба на руках проходила сидячи, тепер за столом. Його не замінить жоден тренажер. Тому після розминки і розігріву м'язів армреслери спарингують за столом. Відпрацьовують прийоми та стилі боротьби на руках. Це приближений по мировим стандартам. Розмір у метр, висота 90, длина і 60 ширина. Стол має дві подушки. Подлокотники и два таких валика, когда рука соперника или вашу руку, или вы руку соперника добиваете до валика, это проигрыш. Две рукоятки, за которые нужно держаться обязательно. И идет отработка. Есть три вида основных борьбы. Борьба в бок, это боковое давление. Борьба вверх. И борьба низом, крюк, так называемый. Каждый выбирает себе под руки. Чем этот вид спорта еще универсален, если маленький рост, люди выбирают свой стиль борьбы. Большой, мощный, тучный человек, он свой вид борьбы. У кого-то очень длинные пальцы, он пойдет, конечно, борьба верхом. Ты у кого короткие пальцы, маленький рычаг, будет стараться приземлить руку оппонента к валику. Зазвичай тренувальний спаринг триває 40 хвилин. Якщо рукоборці з легкістю виконують прийоми, в хід йдуть жгути. Тут прикріпляється жгут. Мені це дає нагрузку. Я борюсь з ним. Помимо цього, ще й борюся з жгутом. І виходить, якщо от він мене на кілограм 30 легше, мені треба як-то старатися, да? С ним показаться на равных, и мне получается тяжело, я давлю его, давлю жгут, и вместе оно дает хорошую мне нагрузку. То есть можно не обязательно найти равного по силе, если нет у вас такого спарринг-партнера равного по силе, можно найти намного легче. Также делаем тренировочную нагрузку с руками двумя. Возьми, Саша, да. Тоже. Ваш партнер старается вас удержать, но ни в коем случае не делает резких движений на себя. И вы боретесь с ним. Если он видит, что вы очень легко, он укрепляет свой захват. Если видит, что вам очень тяжело, то ослабляет. Вот. Мне тяжело, он раз отпустил руку, я должен додавить сюда, чтобы закончить движение. Это так называемый домашний пальцевый тренажер. Вы накручиваете трос на толстую трубу и укрепляете руки, пальцы, ваши запястья. Отпускаете и заново начинаете накрутку. Как, Тарас? Хорошо. Вашка? Дуже важко. Це здається, що це легко. Ефективним тренування вважається тоді, якщо використовувати шведську систему. Ну і шведи молодці. Шведський стіл, сім'я, а тут і армреслінг по-шведськи. Суть така. Один рукоборець кидає виклик одразу декільком. І по черзі бореться на руках з усіма бажаючими, поки не втомиться. Завершується тренування статичним навантаженням на зв'язки та зап'ястя. Беруть гантель вагою 30 кілограмів і втримують під робочим кутом у 90 градусів декілька секунд. Повірте, це дуже важко. Коли зв'язки розігрілись, на гантель вішають щеблини. Вагу доводять до максимальної, щонайменше до 60 кілограмів. Ось так держимо. Несколько секунд можна робити. Такое движение короткое. Так сможет каждый? Через пару лет тренировок, да. Настільна боротьба однією рукою у Вінниці з'явилась 3 роки тому. За цей час обласна федерація армреслінгу підготувала 40 спортсменів і готова збільшувати армію рукоборців. Тож приєднуйтесь.
Всего-навсего за 3 года развитие идет, видят все, что мы рекламируем наш вид спорта. Также дарим каждому стадиону, уже подарили 5 столов в виде тренажеров. Столы-тренажеры, мы их стационарно устанавливаем на стадионах, в парках, культуры. Там тоже люди могут, проходя мимо, встать, помериться силами и пойти дальше. Це була програма-система «Будьте здорові».